стон. Про хорошеньке. Оскільки я людина небайдужа до спорту, то чергові інформаційні вставляння пістона мордорським оркогоблінам аж пече. Розпочати словами президента ФК «Інгулець» Олександра Поворознюка. Цитую. «Ми регулярно їх їбашимо. Виживші голодранці ходять, просять їсти, блять. Інші шукають соляру, щоб з'їбатися звідси. Але їх усе одно наші пи***чать і беруть у полон». Кінець цитати. Як ви зрозуміли, далі, паралельно вставляючи пістона козломордим і на інформаційному фронті, говоритиму про хорошеньке для нас. А путлерівським терпілам нагадаю, нравиться, не нравиться, тепер ви всі красавіця. Тут ото на Російщині з'явився черговий випірт головної шістки параноїдального випадка Путлера Дімки Піскова. Мов, фюрер категорично заборонив відправляти добривом в українську землю строковиків. Гноєм мали стати тільки кадрові офіцери та контрактники. Тепер же всім, хто допустив потрапляння в Україну з немитої країни, немитої біомаси призовного віку, будуть робити показове «но-но-но». Діма, хоч ти і шавка паршива, але чиста. Сердечна подяка тобі за допомогу Збройним силам України. Тепер усі мордорські строковички абсолютно обґрунтовано можуть саботувати накази командування та вимагати повернення в рідні Мокшанські болота. Так, там уся нація еквілібристи, бо практично роками демонструють феноменальну здатність засовувати свої язики у власні ж сраки. Але у поєднанні з тотальним переліком еревських солдафонів може і запрацює. Тому штатному жлизу Адольфа Владимировича Путлера за конкретний, спонтанний, але правильний висір – мерсі. А так, звісно ж, гандон він. А далі увага питання. Скільки лайна можна впіхнути у голови пересічних граждан многонаціональної і малофункціональної? Відповідь – до х**на. Бо для лайна їхні черепні коробки виявляються безрозмірні. Як вам? Що заразили африканською чумою і сибірською виразкою диких птахів, які мігрують між Україною і Ерефією з метою прихованого поширення смертоносних патогенів? Ну, от може здорова людина в таке повірити? Ну, так отож. А вони, с**ко, вірять. Поки як цапи бомбардують Україну загалом і Житомирщину, зокрема, їхні зомбаки, їхнім же зомбакам розповідають, що українські нацисти знищують тут євреїв. Угу. Щирий етнічний українець, а заодно й головний рабин Житомира Шломо Вільгельм, на таку інформацію відреагував наступним чином. Лож, піздьож і провокація. Ну, трохи іншими словами. А от ще одні щирі українці із центру Кантора при Тель-Авівському університеті, професори Урія Шавіт, Діна Порат, а також доктори Джованні Квер та Карл Йонкер і взагалі головного руського неадеквата назвали фашистом. Тим часом єврейські організації світу збирають мільйони на підтримку України. Так що, російські недоумки, ходити вам із клеймом не тільки з цикливих лайножерів, а й з титулом фашистів 21 століття. І будуть вам давати мзди у будь-якій точці світу. Ну, звісно, якщо ви зможете якось, колись, кудись із своєї помийної ями вибратись. Нравиться, не нравиться, Росіюшка завалиться. Після переговорів в Анталії між говорящою дипломатичною лошаддю Путлера Лавровим і главою української МЗС Дмитром Кулебою стало вкотре відомо, що домовлятися, ну, нема з ким, але санкції таки дають про себе знати, бо, як мені стало відомо, з кулуарів, окрім отих от маразматичних вимог про якусь геноцифікацію та інших міфічних хотєлок кремлянських клоунів, у Лаврова були цілком реальні прохання, зокрема, бігмак-меню з колою, дати погратися Бравл Варс на телефоні, купити кросики New Balance і позичити 50 баксів до получки. І на счет баксів ще минуточка економіки. Після людиноподібного керівництва та і населення країни, прости господи сусіда, чергове дно пробив і їхній рубль. Курс псевдовалюти за два тижні війни проти України злетів майже в 4 рази. А нормальна валюта на теренах необ'ятної в більшості обмінників давно закінчилася. Більше того, за даними Форекс, рубчик тільки прискорюватиме своє падіння. І то правильно, бо як летіти у прірву, то всім. І неадекватній владі, і многоговорящим пропагандонам, і молчалівому недорозвинутому зомбованому електорату, і рублю туди ж. Бо нравиться, не нравиться, не будуть з вами бавитися. То був пістон для них, про хорошеньке для нас. Па-па!
Пістон. Про хорошеньке.